Гераев. В эту субботу, 3 октября, в 17:35 на телеканале АТР. Девлет Герай 1, часть 5. Інформаційна служба «Заман». Я Аліна Бондаренко. Вітаю вас. Радянські кліше та термінологія в стилі окупантів. Так, на заяву Офісу президента щодо повернення українських біженок з Сирії відреагували у Меджлісі. Йдеться про майже 100 наших людей, які утримуються в таборі для біженців Ель-Холь. Напередодні голова Меджлісу Рефат Чубаров заявив, що блокують процес з Офісу президента. Позаяк списки вже перевіряли в МЗС, а спецслужби розробили план евакуації українок. У глави держави відповіли різко, закликали не політизувати роботу спецслужб та не виходити за межі своїх компетенцій. При цьому вживали неповну назву представницького органу кримських татар, використовували термінологію, як то кримсько-татарське населення замість народ. В Меджлісі такий випад вже назвали нівелюванням суб'єктності корінного народу та словоблудством. Про це було помилка. Що це було? Помилка прес-секретаря чи підігрування окупантам? Дивіться у наступному випуску «Заман» у 21:00. Прокуратура Автономної Республіки Крим та Севастополя відкрила кримінальне провадження за фактом проведення російськими силовиками нових обшуків у свідків Єгови та затримання 5 чоловік у Севастополі. Кримінальні провадження за статтями порушення недоторканності житла і незаконне позбавлення волі. За це передбачений строк до 5 років. Вчора окупанти вдерлися до будинків 9 свідків Єгови. Проти 4 російські силовики порушили кримінальну справу. Їх звинуватили в організації діяльності екстремістської організації. Серед звинувачених – колишній голова релігійної громади в місті Євген Жуков. Правозахисники оцінюють такі дії окупантів як порушення прав людини і міжнародного гуманітарного права. Росія продовжує політичне переслідування кримських татар та українців. Про це заявив постійний представник США при ОБСЄ Джеймс Гілмор. Під час постійної ради ОБСЄ у Відні він в черговий раз нагадав про кримські справи, про так званий тероризм. Гілмор зажадав звільнити всіх політв'язнів і знову підтвердив прихильність США територіальної цілісності України. Він запевнив, що санкційна політика проти Росії не припиниться до деокупації Криму. У Криму Росія і її окупаційна влада регулярно ображають кримських татар та етнічних українців, піддаючи їх політично мотивованим арештам і затриманням. Окупаційна влада накладає необґрунтовані обмеження на свободу вираження думок і асоціацій, а також право на мирні зібрання. Рада ЄС доповнила список індивідуальних санкцій щодо осіб і організацій, які підривають цілісність і суверенітет України. У ньому додалися 2 фізичні та 4 юридичні особи, причетні до будівництва Керченського мосту. До оновленого списку санкцій увійшли Олександр Ганов, генеральний директор Гранд Сервіс Експрес, і Леонід Риженькін, заступник гендиректора інфраструктурних проєктів компанії «Стройгазмонтаж». Під санкції також потрапили Ленпромтранспроект, Кримська залізниця та Кримська перша страхова компанія. Окупанти двічі порушили тишу в зоні ООС. Обстріли зафіксовано поблизу Авдіївки на Донеччині. На цій ділянці противник застосував гранатомети різних систем, повідомили в штабі ООС. Бойових втрат і поранень серед українських захисників немає. Упродовж минулої доби російсько-окупаційні війська теж 2 рази порушували режим припинення вогню. Гатили по наших позиціях біля станиці Луганської та Оріхового. Так, в районі населеного пункту станиця Луганська противник здійснив декілька пострілів з автоматичного станкового гранатомету, а поблизу селища Оріхове застосував підствольний гранатомет. Ці обстріли були неприцільними та не несли загрози життю і здоров'ю наших військовослужбовців, тому вогонь у відповідь не відкривався.
Бойових втрат та поранень за минулу добу в лавах Об'єднаних сил не було. Різкий спалах COVID-19 в Україні. Вже 4633 хворих за добу. Померло 68 хворих. Госпіталізовано рекордну кількість – 801 людину. Позначку у 4 тисячі хворих Україна перетнула лише 2 дні тому. У будь-якої системи є відповідна межа. Ми можемо скільки завгодно вводити нових ліжок, підводити кисень, але банально в нас може не вистачити медичних працівників, які надають медичну допомогу і рятують. Отже, я звертаюся до вас, шановні українці, я звертаюся до всіх без виключення наших громадян. Будь ласка, користуйтесь правилами і рекомендаціями, які є в нашій країні в зв'язку з ковідом. Одягайте маску, дотримуйтесь соціальної дистанції. Це все знижує ризик інфікування на коронавірусну хворобу. 2 людей з лабораторно підтвердженим коронавірусом померли в окупованому Криму за минулу добу. Таким чином, число померлих досягло 68 осіб. За добу на півострові було виявлено 93 нових випадки COVID-19. Це офіційні дані, які публікують окупанти. Як відзначають експерти, насправді ситуація з COVID-19 в окупованому Криму гірше. Окупаційна влада вже посилила масковий режим на транспорті. Пасажирів без масок не пускають в автобус, а перевізників, які порушують режим, усунуть від роботи. А зараз вже готовий сюжет про те, як відреагували на заяву Офісу президента у Меджлісі. Давайте подивимось. Про блокування роботи щодо звільнення наших громадян з Сирії повідомив голова Меджлісу Рефат Чубаров. Йдеться про майже 100 біженок-громадянок України, які утримуються в міжнародному таборі Ель-Холь. Вони поїхали в охоплену війною країну до своїх чоловіків, а тепер опинилися в скрутних умовах. В Меджлісі весь час тримають контакт з біженками-громадянками України. А список з 72 людей, серед яких 43 неповнолітні дитини, перевіряли в Міністерстві закордонних справ та в СБУ ще на початку 2019 року. Але у 2020-му будь-яка робота щодо звільнення українських громадян припинилася, обурюється Рефат Чубаров. За його даними, це сталося через демарш Офісу президента. На нагадування про проблему з боку Меджлісу стали відповідати все рідше, а навесні й поготів заблокували процес. Не можна ніколи бросати своїх дітей. Неважливо, чи вони твої особисті, чи вони є інших громадян. Держава не має права бросати своїх громадян. Мені здається, що для подальших кроків немає політичного рішення. Я просто не розумію відношення Офісу президента України. Офісу пропонувалося весь можливий алгоритм рішення питання щодо евакуації цих людей. Офіс набрав в рот води. Офіс президента сьогодні відповів, але замість пропозиції діалогу звинуватили Меджліс в політизації процесу, бо, мовляв, вся інформація секретна і не підлягає поширенню. Ба більше, натякнули, що повернення наших громадян не клопіт Меджлісу, а краще працювати над створенням міжнародної платформи деокупації Криму. Закликаємо представників Меджлісу не політизувати роботу української розвідки, спеціальних служб і дипломатів. З іншого боку, все ж таки очікуємо від Меджлісу конкретної роботи у тих питаннях, які входять безпосередньо до його компетенції. Зокрема, це стосується і запропонованого президентом Володимиром Зеленським створення міжнародної платформи для обговорення питання деокупації Криму. Моралізаторством радянського штибу, схожим на повідомлення ТАР з 80-х років, назвав таку відповідь Рефат Чубаров. А голова Кримського інституту стратегічних досліджень Арсен Жумаділов зауважив, що визначати компетенції представницького органу кримських татар точно не справа президента.
Взаємодія органів державної влади України з представницькими органами кримськотатарського народу може визначатись виключно через діалог. Її межі, форми та підстави встановлюються нормативними актами відповідного рівня регулювання. До речі, деякі проекти законів з цього приводу були давно розроблені та чекають уваги з боку можновладців. Офіс президента підіграє окупантам, вважає заступник голови Меджлісу Ахтем Чийгоз. Це видно навіть зі стилістики, в якій написана заява. Мало того, що в тексті вживається тільки скорочена назва представницького органу, та й сам кримськотатарський народ називають населенням або громадою. Кримські татари, Меджліс кримськотатарського народу, були і є головними ворогами окупанта Росії, за що сиділи в тюрмах і далі нас продовжують тероризувати за нашу активну проукраїнську боротьбу. Ця заява просто тхне російським окупаційним чоботом, писав її куратор з Кремля. Треба було відповісти гідно статусу президента, а не займатися словоблудством. Правозахисники на всіх майданчиках борються проти вживання таких термінів, підкреслив член Меджлісу Ескандер Барієв, бо це нівелює суб'єктність корінного народу. Когда заявление есть официальное офиса президента Украины, это, конечно, удивляет. Я надеюсь, что это была ошибка со стороны офиса президента. И я надеюсь, что в ближайшее время будет исправлено, и причем официально. Но если не будет поправок, то тогда только мы можем рассматривать этот вопрос как целенаправленная политика, скажем, которая соответствует стратегии оккупационной власти в Крыму. Проблеми з комунікацією Меджлісу та Офісу президента назріли давно. Востаннє глава держави зустрічався з лідером кримськотатарського народу Мустафою Джемілєвим та керівництвом Меджлісу ще в травні, а запланована нова зустріч досі відкладається. У невизначеному стані перебувають підготовлені закони про зміни до Конституції щодо кримськотатарської національно-територіальної автономії та статусу кримськотатарського народу як корінного. Владислав Стожук, Заман, АТР. Це все на цю мить. Вже за кілька хвилин ефір продовжить моя колега Гульсум Халілова, а о 21-й дивіться «Заман» кримсько-татарською з Шевкетом Наматолаєвим. Гарного вечора, до зустрічі! Ускут, туак, алакат – эти слова звучат как музыка.